міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що сьогодні, 26 грудня, Україна порушить питання про подальше перебування Російської Федерації у Раді безпеки ООН. Мені цікава ваша думка як юриста. Хто мав право бути наступником СРСР в Раді безпеки ООН? Чи справедливо Росія посіла це місце? І чи можна її зараз, обходячи всі ці колізії, замкнене коло цих юридичних колізій, все-таки виключити звідти? Хто має прийняти рішення про її виключення і позбавлення права члена Ради безпеки ООН? Виключити її потрібно. І є юридичні можливості це зробити. Є можливість голосування на Генеральній асамблеї ООН. Але це означає, що ми маємо зібрати дві третини, щонайменше, голосів країн за виключення. І це потрібно зробити, тому що система, яка була створена після Другої світової війни її переможцями, дала країнам окремим невиправдані індулігенції, які вони почали використовувати так, щоб взагалі не йде в розріз усіма нормами і духом статуту Організації Об'єднаних Націй. Я в першу чергу про Росію кажу, але можна говорити і про зловживання інших країн. Да? Тобто нам потрібно, щоб країни-учасниці Генеральної асамблеї сказали, що ні, ця архітектура не працює, ця Рада безпеки не виконує свої функції, вона не гарантує безпеку. Ну, вона навіть не здатна вирішити питання допомоги людям і покарання воєнних злочинців. Я вам нагадаю, що кілька разів Рада безпеки розглядала подання про передачу злочинів, які вчиняє ця в Сирії над цивільним населенням, до Міжнародного кримінального суду. І кілька членів Ради безпеки, серед них Росія, постійно ветували оцю передачу. Тобто навіть на це вона не спроможна, Рада безпеки, ну і вона не працює. Стосовно правомірності, то ну, тут були дуже хороші дослідження українських вчених, і вони звернули увагу на простий факт, що перед тим, як заходити вже не як Радянському Союзу, а як Росії, до Ради безпеки не було проведено голосування, як це проходило з попередніми країнами, які були в такій ситуації, в яких змінювалася там назва, конституція. І це не було дотримано стосовно Росії, але менше з тим. Тут не питання навіть її правомочності перебування тоді, тут, хоча воно важливе, а питання, що зараз вона не може бути членом Ради безпеки.